9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. Окупанти напередодні вели вогонь з артилерії, танків та важких мінометів. 10 артилерійських снарядів розірвалися поблизу позиції українських військових у районі Луганського. Це Світлодарська дуга. В районі Пісків під Донецьком ворог бив з танку. На багатьох ділянках лінії розмежування обстріли з гранатометів та кулеметів. Загалом за добу 17 ворожих атак. Поранено одного бійця, він у задовільному стані. На тим часом спостерігачі ОБСЄ зафіксували 7 зенітних ракетних комплексів типу «Стріла-10» на околицях окупованої Макіївки, що суперечить Мінським угодам. Поблизу селища Новоамросіївське за 60 кілометрів від лінії зіткнення безпілотник місії зафіксував 4 установки «Град». Така техніка має знаходитися щонайменше за 70 кілометрів від лінії фронту. 6 років за ґратами проведе колишній співробітник зовнішньої розвідки України. Вирок напередодні виніс Печерський суд Києва. Встановлено, що чоловік співпрацював із донецькими бойовиками з 2014 по 2015 рік. За державну зраду засуджений співробітницю Нацгвардії. Жінка була техніком у головному управлінні і передавала військову інформацію росіянам. Їй присудили 4 роки позбавлення волі. 19 лютого суд почне розглядати по суті справу про смертельне ДТП у Харкові, яке сталося торік у жовтні. Нагадаю, тоді загинуло 6 людей. Лексус на великій швидкості зіштовхнувся із Фольксвагеном та збив перехожих. За кермом Лексуса була 20-річна студентка Олена Зайцева. Вона і водій Фольксвагена Геннадій Дронов зараз у СІЗО. Напередодні обом подовжили міру запобіжного заходу. Вони перебуватимуть за ґратами до 7 квітня. Разом із кримінальним провадженням суд розглядатиме і 7 справ постраждалих. Вони вимагають від винуватців трагедії грошових компенсацій за смерть своїх близьких і втрачене здоров'я. Запобіжні заходи обом підозрюваним продовжені у тому вигляді, в якому прокуратура і наполягала, тримання під вартою без можливості внесення застави до 7 квітня цього року. 19 лютого відбудеться перше засідання по суті цього кримінального провадження. Я котрий вже раз побачив те, що це буде у нас не суд, а тільки імітація здійснення правосуддя. Ми вважаємо, що тим самим обвинувачення не є конкретним з позиції як Верховного суду України, так і з позиції Європейського суду з прав людини. 120 громадян України затримані у Греції за перевезення нелегальних мігрантів. Про це розповіли в українському МЗС. Раніше ЗМІ повідомляли, що греки затримали 200 українських моряків. Українців забезпечують адвокатським захистом та перекладачами. Правопорушення у цій сфері відносяться до категорії важких злочинів, караються позбавленням волі на тривалі до 25 років терміни. Частині затриманих українців вже винесено вирок, щодо інших триває досудове слідство. Пожиттєвих термінів покарання не було призначено. Представники Міжнародного валютного фонду приїдуть до України. Візит триватиме з 12 по 16 лютого. Експерти МВФ проведуть з українськими політиками технічні консультації. Що саме обговорюватимуть, поки не розголошують. Та в МВФ запевнили, цього разу переглядати програму фінансування не будуть. Нагадаю, наступний транш кредиту від фонду Україна чекає наприкінці весни. Палата представників американського конгресу підтримала законопроект про співпрацю з Україною у сфері кібербезпеки. Про це повідомило українське посольство у США. За документом, американці залучатимуть Україну до проєктів обміну інформацією, допоможуть Києву посилити захист комп'ютерних мереж органів влади та зменшити залежність від російських технологій. Далі за законопроект голосуватимуть у Сенаті. В МВС з'явиться ще один підрозділ. Національна поліція створює департамент для боротьби з організованими злочинними угрупованнями. Про це під час наради з представниками консультативної місії ЄС повідомив голова Нацполіції Сергій Князів. За його словами, головне завдання новоствореного департаменту – протидія небезпечним бандитським групам та злочинним організаціям. Окрім цього, у міністерстві пообіцяли протистояти кримінальним авторитетам. На повну силу новостворений департамент запрацює, як очікують, наприкінці року. Ну, патрульні поліцейські з Дніпра намагаються повернути свої премії через суд. Доплат до зарплатні керівництво місцевої поліції позбавляло підлеглих систематично. Зараз розглядають 5 позовів від правоохоронців. Кожному не нарахували щонайменше по 25 тисяч гривень. Подробиці в матеріалі Олени Мандалюк.
Олександр у лавах патрульної поліції Дніпра з перших днів її існування. Розповідає, прослужив співроку, як усе почалося. Уперше його позбавили премії, а це пів зарплати у жовтні 2016-го. Керівництву не сподобалося те, що він за чергування не склав жодного адміністративного протоколу. Лишали общими формулювальниками там на основі невиконання приказів, там неохайний внешній вид, там не систематичне порушення ПДР. Коли на Олександра склали 10-й протокол, терпець увірвався. Поліцейський вирішив через суд довести, що причини для позбавлення премій надумані, зауваження безпідставні. Тож надбавки відібрали незаконно. Судова тяганина тривала 3 місяці. Феміда стала на бік інспектора. Він відсудив у департаменту патрульної поліції 25 тисяч гривень. Саме стільки йому не додали до зарплати за 2 роки служби. Это на сегодняшний день является прецедентом для других патрульных в плане защиты своих прав, как людей, которые несут службу и отстаивания своих интересов. В то же время мы понимаем, что, наверное, в связи с какой-то экономической ситуацией департамент нацполиции, наверное, не совсем выгодно допускать такой прецедент для того, чтобы он был и шел дальше, и эти деньги выплачивались, потому что, я думаю, это не единичный случай. У профспілці поліцейських переконані, позбавлення патрульних премій – насправді корупційна схема, яка вже не перший рік діє в структурі Міністерства внутрішніх справ. Олександр тримає на руках офіційні відповіді з департаменту патрульної поліції. Тут вказані зекономлені суми на преміях патрульним у Києві та Дніпрі. В Дніпрі було знято в 2016 році 677 тисяч гривень депримаціями, а в 2017 році за 9 місяців 2017 року було знято депримаціями 438 тисяч гривень. І за січень-вересень 2017 року в департаменті патрульної поліції, поліції Києва було знято 1 087 000 гривень. Не коментують ситуацію із депреміюванням співробітників і у Дніпровському управлінні патрульної поліції. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Охочі стати мамами шикуються до неї в черги. Незвичайна лікарка з Хмільника відома тим, що допомогла завагітніти десяткам українок, які роками мріяли про сина чи дочку. Сама жінка дітей не має, більше 20 років прикута до інвалідного візка. Як їй вдалося не втратити сили духу і стати прикладом для інших, дізнавалася Поліна Спасенко. Пацієнтка за пацієнткою і жодної вільної хвилини. Валентина Пугач готується до наступного прийому. Майже 30 років вона працює гінекологом. До неї приїздять в надії стати мамою. Була начута Валентина Семенівна. Дійсно, лікування ефективне. От, і приїхала другий раз. Скільком жінкам вона вже допомогла здійснити мрію, пані Валентина не рахує. Щасливі мами живуть у різних куточках України. Дехто долає сотні кілометрів, щоб подякувати. Довго не могла завагітніти жінка, потім, коли завагітніла, народила першого хлопчика. І в мій день народження відкриваються двері, і вона заходить. Тоді був дуже сильний мороз, і вона заходить з цим одіялом. На перев'яз сама невеличкого роста в дверях. Я вас прийшла привітати. Я кажу, по телефону потрібно було привітати. Мороз, кажу, куди з дитиною? Сама пані Валентина дітей не має. Із 29 років жінка прикута до візка. Впала з дерева, перелом хребта. Та попри все, вона хотіла працювати. Спочатку влаштувалася дитячим гінекологом в районну лікарню, потім прийшла сюди, до військового санаторію у Хмільнику. Після травми дорога на роботу перетворилася для лікарки на смугу перешкод. Останнє і найтяжче – ці сходи. Кабінет гінеколога знаходився на 2-му поверсі. Кожного дня мене виносили на руках, так як ліфту немає в цьому корпусі. Чоловік виносив зранку мене, але співпрацівники, в основному жінки, мене зносили донизу, потім на колясці з 2-го поверху. Це досить було важко, і я... не хотіла залежати, скажімо так, від когось в цьому плані і завдавати ще комусь такого навантаження. Тепер її кабінет на 1-му поверсі. А вона вже не просто лікар, а й добра порадниця. Які у нас є мілкі якісь жінські неприємності, якісь там проблеми. Ми ходимо к ній, ми любимо к ній ходити. Обов'язково хтось вийде, зустріє, відкриє двері. Хоча вона не любить, вона любить сама заїхати, сама собі двері відкрити, закрити.
Сама лікарка каже, колись повірити в себе допомогла підтримка колег і близьких. А тим, кого теж спіткала біда, говорить так. Якщо бажання є теж чимось займатися, любимо якоюсь справою, то, звичайно, потрібно до цього йти. Не думати про те, хто щось скаже. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». У США викрили групу хакерів, створену українцем. До неї входили 36 людей з різних країн. 13-х уже заарештували. Про це повідомили у Міністерстві юстиції США. Хакери на чолі з 34-річним Святославом Бондаренком зламували банківські електронні рахунки інтернет-користувачів, а також продавали викрадені особисті дані. За 7 років діяльності поцупили понад 530 мільйонів доларів. Особисті дані 800 тисяч абонентів викрали у швейцарського мобільного оператора. У компанії заявили, що невідомі втрутилися в їхні бази даних ще наприкінці минулого року і отримали імена, дати народження, адреси і номери телефонів клієнтів. Утім, паролі і платіжні дані залишилися недоступними, тож і скарг від абонентів не надходило. Крадіжку виявили лише в лютому під час перевірки і розпочали розслідування. Вибух на заводі з переробки хімічних відходів неподалік міста Комо в Італії. 10 людей постраждали. Одразу після детонації спалахнула пожежа. На той момент у приміщенні перебували більше як 30 людей. Постраждалих доправляли в лікарні гвинтокрилами. На місці події працювали з десяток пожежних машин. Існувала небезпека потрапляння в повітря токсичних речовин. Утім, експерти забруднення атмосфери не виявили. Кількість жертв потужного землетрусу на Тайвані зросла до 9. 62 людей вважають зниклими безвісти. У місті Хуалянь досі шукають під завалами місцевих жителів. Загалом там обвалилося 5 будівель, пошкоджено один з найбільших мостів. Поштовхи магнітудою 6,5 струсунули узбережжя Тайваню у вівторок. Більше 200 людей постраждали. Одразу 70 автівок зіткнулися через ожеледицю та хуртовину у США. Водій одного з автобусів загинув на місці, 5 людей доправили до лікарень. Дорожня пригода сталася у штаті Айова. Тамтешні поліцейські кажуть, ця аварія – одна з наймасштабніших, які будь-коли траплялися у штаті. Семеро людей постраждали під час невдалого приземлення повітряної кулі в Австралії. Через несподівану зміну вітру приземлятися довелося в важких умовах. Усього на борту було 16 пасажирів, більшість з них похилого віку. На межі людських можливостей. Чи можна за тиждень пробігти 7 марафонів на 7 континентах? Учасники щорічного світового марафонського виклику впевнені, можливо, і навіть швидше, ніж за 7 днів. Як їм це вдається? Давайте подивимося. Прибігли. Тижневий ультрамарафон на 7 континентах закінчився у спекотному Майамі. Дивовижне відчуття виникло, коли це все закінчилося. Було складніше, ніж я думав, але враження чудові. Це ще й вправа для мозку, як здолати кожен наступний етап, адже в них свої особливості. Фінішувати круто, але водночас трохи сумно. Я подружився з багатьма людьми і отримав купу задоволення. Для Беки Піці, володарки вже 3 золотих медалей ультрамарафону, кожна перемога як перша. Перемога для мене – це все. Я так тяжко працювала. На фініші мене чекала донька, і бачити її, коли підбігаєш до фінішу, таке запам'ятається на все життя. Позаду майже 300 кілометрів сушою і ще 38 тисяч у повітрі. На додачу – справжній марафон між касами і стійками реєстрації в аеропортах. Загалом 7 етапів – Крижана Антарктида, спекотні Південна Африка, Австралія та Об'єднані Арабські Емірати, прохолодні Португалія та Колумбія. Між ними лише короткий сон у літаку. Там саме спортсменів і підліковували. Мозолі на ногах для них – звична справа. Утім, після морозної пробіжки поблизу Новолазарівської антарктичної станції – марафонців уже нічим не злякати. Біг крижаною поверхнею забирає чимало сил і часу. Це було чудово, цікавий етап. Я зберігав помірний темп, тож усе нормально. Готовий бігти далі. Уперше такий марафон витримав ірландець Річард Донован у 2015-му. Дистанцію здолав найшвидше – за 4 дні і 22 години. Рекорд Донована досі не побили. Для ірландця це була особиста ініціатива. Утім, світова спільнота марафонців його підтримала, а екстремальні забіги перетворили на
традицію. Цьогоріч змагалися 38 чоловіків і 13 жінок. Усі досвідчені бігуни на довгі дистанції. Випробування – це не лише фізичних, а й фінансових можливостей. За саму лише участь треба викласти 36 тисяч євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Олімпійський вогонь завершує подорож Південною Кореєю. Смолоскипи з символічним полум'ям провозили канатною дорогою над гірськолижним курортом Чунбон. Звідти факел потягом доставлять у Пхьончхан. Вже у п'ятницю вогонь запалять на Олімпійському стадіоні під час урочистої церемонії відкриття. Естафета стартувала у Греції наприкінці жовтня. За 101 день подорожі смолоскип побував у 8 найбільших містах Південної Кореї. Зважені й пораховані. Лондонський зоопарк розпочав щорічний перепис населення. Працівники рахують усіх мешканців і вносять інформацію про них до єдиної бази даних. Тож, хто живе в одному з найстаріших зоопарків світу і чому перелічити усіх не так просто, як здається? Дивіться далі. Працівники лондонського зоопарку озброюються блокнотами, фотокамерами і смаколиками і вирушають на щорічний перепис. Перераховують усіх мешканців звіринцю. Усього більше 7 сотень видів, понад 18 тисяч тварин. Треба навідатися до усіх, від слона до павучка. Тут ми тримаємо дорослих павуків, але коли вони відкладають яйця, забираємо їх у спеціальний інкубатор, щоб слідкувати за потомством. Тоді як пінгвінів порахувати можна без особливих проблем, з рибами, рептиліями, а надто комахами упоратися складніше. Мурах не рахують, вважають за єдине ціле. Таких тварин, як, наприклад, південноамериканські кажани, дуже важко порахувати, адже в нас живе 218 невгамовних кажанів, а ще багато рибок, тож ми зазвичай фотографуємо акваріум, а потім лічимо на зображенні. Цьогоріч зоопарк не дорахується трубкозуба і 4 сурикатів. Вони загинули під час грудневої пожежі. Через лихо перепис тварин довелося відкласти більше, ніж на місяць. Зазвичай його проводять на початку січня. Причини трагедії досі невідомі. Усе ще триває розслідування, але сьогодні в нас радісна подія. Усі працюють разом, підтримують одне одного, сподіваються на краще. Співробітники зоопарку кажуть, опис – складне і важливе завдання. Для отримання ліцензії щороку необхідно надавати оновлену інформацію про мешканців звіринця. До того ж, так звітують про здобутки за минулий рік. Новонароджених заносять у відкриту базу даних, щоб інші зоопарки могли дізнатися про успіхи у розведенні тварин у неволі. Закінчити цьогорічний перелік планують приблизно за тиждень. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.